Пані Ольго, я вітаю вас в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про пенсії, про їх виплати. На Миколаївщині перерахували пенсії. Кому і наскільки збільшились виплати? Органи пенсійного фонду з 1 грудня вже провели перерахунок, який проходив, можна так сказати, в три етапи. Перший етап – це проводився перерахунок на підставі збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Збільшення даної величини було передбачено Законом України про державний бюджет на 2022 рік. З 1 жовтня розмір прожиткового мінімуму складає 2093 гривні, і це було підставою для проведення перерахунку. Крім того, збільшено також розмір, максимальний розмір пенсії. З 1 грудня він становить 20 930 гривень. І також перерахунок було проведено нашим почесним донорам СРСР та донорам України. Перерахунок проводився пенсіонерам, які підпадають під категорії непрацюючим. Тим особам, які мають право на цей перерахунок, але є працюючими станом на 1 грудня, то їм даний перерахунок буде проведено вже після того, як наші пенсіонери звільняться з роботи. Перерахунок був проведений 233 1933 особам, і середній розмір даного підвищення складає 31 гривню 18 копійок. Знову ж таки, зауважу, що для кожного пенсіонера підвищення з 1 грудня буде індивідуально, виходячи з складових пенсійної виплати, і стажу, і заробітку. Наступний етап перерахунку, який також був проведений органами пенсійного фонду з 1 грудня, це перерахунок особам, яким ще не виповнилося 70 років, які мають повний страховий стаж, це чоловіки 35, жінки 30, які є непрацюючими, яким призначена пенсія відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і у яких цей розмір пенсії не досягає 2500 гривень. От для цієї категорії громадян законодавством з 1 грудня встановлено новий мінімум, тобто пенсію дана категорія громадян не може отримувати менше, ніж 2500 гривень. Крім того, тим особам, у яких стаж становить менше, ніж 30-35 років, а по всім іншим параметрам вони підпадають під даний етап перерахунку, то доплата встановлюється відповідно до пропорційно до наявного страхового стажу. Під даний етап перерахунку по Миколаївській області потрапило 29 999 осіб, і середній розмір підвищення складає 73 гривні 73 копійки. І третій етап перерахунку з 1 грудня, який ми провели, це перерахунок пенсій по інвалідності учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській електростанції, а також пенсії в зв'язку з втратою годувальника з числа ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В даному випадку дані категорії громадян було перераховано під час перерахунку пенсій, було задіяно осучаснений розмір середньої заробітної плати. По області було перераховано 216 особових рахунків, тобто 216 пенсіонерів отримують збільшений розмір пенсії, і середній розмір підвищення у нас склав в даній категорії громадян 1123 гривні 42 копійки. Про субсидії та пільги. Що змінилося і хто їх може отримувати? Для тих осіб, які вже отримували субсидії, для них практично нічого не змінилося. В автоматичному режимі буде продовжено виплату цих субсидій. Але у разі, якщо у таких громадян є потреба звернутися і надати інформацію, яка впливає на розмір субсидій, це можливо отримання нового доходу або зміну складу сім'ї, то такі особи вже повинні знати, що органи пенсійного фонду з 1 грудня також вправі приймати такі заяви. Громадяни мають знати, що якщо вони звертаються до органів пенсійного фонду для подачі заяв на призначення субсидії пільг, вони це можуть зробити абсолютно у будь-якому сервісному центрі. Тобто немає прив'язки до місця реєстрації громадянина. Якщо проаналізувати
провести паралелі, як це було до 1 грудня, то наші громадяни зверталися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. З 1 грудня орган пенсійного фонду приймає за принципом, у нас так це називається, екстериторіальності. Тобто зареєстрований в Одесі, приїхав у відрядження до міста Миколаєва, має бажання і намір звернутися такою заявою. Будь ласка, любий сервісний центр, який розташований в Миколаївській області, в Миколаєві, особа має право це зробити і можливість. З 1 грудня пенсійний фонд відновив свою роботу в деокупованій Снігурівці. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чи отримують вже люди свої пенсії? Для мешканців міста Снігурівки і Снігурівської територіальної громади нічого не змінилося в плані місця розташування сервісного центру. За звичною нашим громадянам адресою розташований наш сервісний центр. Центр, нагадаю, це місто Снігурівка, вулиця Центральна, 3. Будь ласка, хто має таку необхідність і бажання, наші фахівці здійснюють там прийом. Лише хочу зазначити, що графік роботи на сьогоднішній день, враховуючи ту безпекову ситуацію і ситуацію з комунікаціями, які наразі склалася в місті Снігурівка, трішечки ми обмежили графік прийому, і фахівці наші приймають з 9 ранку до 13 години дня. Але я так думаю, що ця ситуація тимчасова, і найближчим часом ми поновимо повноцінний прийом, як це в інших сервісних центрів, з 8 години ранку до 17:00. А на сьогоднішній день ті громадяни, які потребують... Розкажіть ще про інші села, які деокуповані, яка там наразі ситуація з пенсіями і їх виплатами? Для тих осіб, які отримували у нас пенсію через банківські установи, органи пенсійного фонду не припиняли виплату цієї пенсії. Тобто, якщо особа не мала можливості фізично так дістатися до найближчого банкомату або відділення банку, то таким пенсіонерам не слід хвилюватися, вони знають, що за першої ж нагоди, вони, коли дісталися до банкомату, вони побачили, що на їх рахунках за весь час, за який вони не мали змоги зняти пенсію, ця пенсія накопичувалась на їх карткових рахунках. Трішечки у нас хуже ситуація з тими виплатами, які провадилися через Укрпошту. Зрозуміло, що на окупованих територіях не було змоги доставляти працівниками Укрпошти пенсійні виплати. Тому на сьогоднішній день органами пенсійного фонду поновлено виплату. І наші пенсіонери вже на сьогодні отримали належні їм суми пенсій, починаючи з моменту припинення. Ну, не зовсім це припинення, я б так сказала, а неможливість отримати так ці і доставити в першу чергу Укрпошту ці суми. З моменту припинення до моменту поновлення, це у нас листопад місяць, у нас всі пенсіонери вже забезпечені пенсійною виплатою з урахуванням минулого періоду. Поновлення провадилося автоматично, не потребувало додаткових звернень. Розкажіть, будь ласка, як взагалі працював пенсійний фонд під час повномасштабного вторгнення? Можливо, фахівці боялися і повиїжджали, а зараз повертаються? Протягом всього періоду гарячої фази на території Миколаївської області органи пенсійного фонду продовжували працювати. Виключенням було лише сервісний центр в місті Снігурівка. У всіх інших населених пунктах наші фахівці продовжували працювати. Так, починаючи з лютого місяця, відчували ми кадровий голод, в принципі, як будь-яка інша організація, тому що люди виїжджали в більш безпечніші місця. Не повний комплект у нас наших фахівців був, і наразі така ситуація і продовжується. Дійсно, повертаються працівники до міста Миколаєва і в інші населені пункти нашої області, так? Але це не так швидко, як, наприклад, нам хотілося б.